Це моя зірка. Недавно у зірки з'явилося телятко. Чесно кажучи, не дуже зраділа. Хотіла продати його перекупам, бо самі знаєте, корми не дешеві, та й так витрат вистачає. Але дізналася, що держава дає 2500 гривень, якщо дотримати теля до року. Так що тепер зможу виростити його та продати значно дорожче. Стане й на те, щоб онукам на навчання допомогти. Програми підтримки аграріїв від уряду. Просто, прозоро, надійно.